наши дни. Телеканал СТВ разом з фондом Олени Пінчук «Антисніт» пропонує вам змінювати свої звички на краще, і в нас місяць спорту не забуваємо. Сьогодні ми знаходимось в зоні АТО, в гостях у спецпризначенців полку спецназу. Дивіться, що ми знайшли – мобільний тренувальний майданчик. Скажу вам по секрету, взагалі ми приїхали як волонтери і зовсім не були готові технічно до роботи. Проте, коли ми побачили цей спортивний майданчик, ми зрозуміли, що ми це зможемо і знайшли рішення. Знайомтесь, це Олексій та Віталій, хлопці, які захищають наш з вами спокій. Беріть з них приклад. Хлопці, скажіть, будь ласка, звідки взагалі взялась у вас ця установка? Ну, це наше общее, тому що чим більше ми тренуємося, тим ми сильніше. Якщо ми не будемо тренуватися, то нам буде тяжело воювати. Я знаю, що основна частина хлопців зараз на завданні, але скажіть, коли вони тут? Тут взагалі черга, мабуть? Да, очередь велика, ми займаємося з великим удовольствием. Потому что свободное время, когда есть, мы его всегда на тренировке используем. Чи у вас есть тренер тут? Нет, каждый сам себе тренер есть. Конечно, правда, у нас ребята... есть пару мастеров спорта, да. Которые нам помогают. Чи были у вас такие хлопцы, которые пришли сюда такие худенькие, а зараз же эх? Да, были такие есть ребята. Залишилось еще замотивировать наших глядачів. Хлопці, покажите, будь ласка, приклад, как это нужно делать. Раз? Да. Мені здається, треба добавляти ваги, ні? Так. Спочатку ти займаєшся одним весом, потім більше-більше наростає, по можливості по силі. Питання допомагає. Спасибо волонтерам. Що, ну, нормальне питання перепадає нам. Хлопці, волонтери дякують вам за те, що ви тут. Дмитрій, давай, покажи стару школу. Як ви займаєтесь? Покажіть нам. Давайте, Васвію, ви це зможете. Є. Вона важка. 16 кілограм, попробуйте. Але на 100 я. То скільки раз можна? Я це зможу. Я вам хочу сказати, що вам здоров'я, дай Боже, кожному молодому хлопцю. Скільки вам років? 52. 52. Я це говорю. Я... До кінця служби буду піднімати більше. Навіщо воно вам? Щоб сепаратисти задавити. Звичайно. Зеркало, тут що робить? Зеркало. Ми крутимося. Щоб видно було, як працює крутиться. І жмеш. От землі. Пізнас. Приятель не боїться. А, отхожу. Давай, малый, давай. Он сейчас бетон пробьет. Дай я пугну твою чистую руку. Да давай, да давай. Отличная грязь, это правильная грязь. Правильная грязь с руки украинского спецназовца. О. Дякую вам дуже, хлопці. Я це зможу. Займайтесь спортом. Это, во-первых, полезно для здоровья. Во-вторых, вы тренируете все силы воли, выносливость и дух, боевой дух.